Ну що, друзі, ми повертаємося до нашого бадьорого ранкового шоу. Доброго ранку всім, хто до нас доєднався. Ну, дивіться, в Україні пандемія, у нас суцільні обмеження. Проте у нас є покращення, а покращення – це діджиталізація в Україні. Отже, сьогодні з нашою гостею, з юристом Світланою Старчою, ми будемо говорити про електронні сервіси, ну і, в принципі, про діджиталізацію в Україні. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, Світлана. Ну, вас нам дуже не вистачало, тому що хочемо розібратися взагалі. Дійсно, перейшли вже максимально у діджиталізацію. Так, застосунок Дія, там вже безліч функцій, безліч опцій, які можна оформити, взагалі не виходячи з дому. Давайте взагалі розберемося, які права людина має, якщо вона ось користується цими послугами. В першу чергу хочу сказати про те, яким чином людина може увійти в світ електронних так. сервісів, для чого він потрібен і яку користь, а навіть мінуси нам приносить цей застосунок. Як Дія, так і взагалі електронні сервіси. Взагалі електронні сервіси в Україні, чому саме цю тему, мабуть, ми сьогодні розглядаємо, тому що саме у квітні річниця створення застосунку Дія Міністерством цифрової трансформації. От, враховуючи ще пандемію і обмеження, і локдаун, дуже корисні ці програми, ці застосунки. А чи працюють вони коректно? Давайте так, тому що актуальне питання з вакцинацією, і я пам'ятаю там хайп в інтернеті, що можна було типу записуватися, комусь не вдалося записатися, хтось там 40-тисячний у черзі. Я думаю, що працюють вони некоректно, виключно не те, що некоректно. Кожна програма висить, кожна... Ну, мабуть, не можна сказати некоректно. Через перегрузи у своїй практиці я стикаюся з тим, що ми можемо через сайт Міністерства юстиції, через сайт Держархбудінспекції і за допомогою застосунку Дія подавати повідомлення про початок виконання будівельних робіт. Я переходжу плавно до правових питань. Так. Подавати декларацію про готовність об'єкта до експлуатації. Ми можемо отримати витяги з Державного земельного кадастру на земельні ділянки. Так. Ми це в нас виходило з нашої практики. Так. Робити це за 2 секунди. Нам через декілька секунд після реєстрації приходила відповідь. А іноді ми не можемо зрозуміти, чому, але даємо відповідь таку. Це через перевантажні системи, скоріш за все. Іноді ми можемо чекати. Ну, якщо я правильно вас розумію, то це покращило, в принципі, ваше життя. Та хочеться запитати про найголовніше. От в світі почастішали кібератаки. І от наша вся діджиталізація, чи будемо ми в повному обсязі захищені? Як ви думаєте? Ми не можемо казати про повну абсолютно захищеність. Так. Не можемо. Тому що на сьогоднішній день я, ви, всі ми, маючи паспорт-код, маючи кваліфікований електронний підпис, який зробити легко в акредитованих, сертифікованих сервісах електронних ключів, робимо собі електронний ключ. Отже, маємо доступ до безкоштовних запитів, до електронних сервісів Міністерства юстиції, подаємо запит про інформацію. Вона вважається у світі відкритою, так? Ми даємо згоду на обробку цієї інформації, прізвище, ім'я, по батькові, адреси. Отже, маємо доступ до даних людей, які б хотіли їх приховати. Це приносить користь, коли ми кажемо про подачу декларації чиновниками, про запобігання корупції, про приховування своїх статків і так далі. Звичайному пересічному громадянину і мені особисто не хотілося би, щоб про все майно, яке в мене є, знали всі. Тому я б сказала, що це мінус. Мінус, тому що вважаю, що надто багато даних є у відкритому доступі. Професіонали, спеціалісти в структурах, установах, організаціях зобов'язані і мають право
отримати цей доступ такий. Тобто в віртуальному просторі вважаю, що правильно, коли кожна інстанція має між собою єдині державні реєстри, якими вони користуються, підтягують цю інформацію, при тому не вимагаючи у людей додаткових документів. Це добре. Але коли я можу зайти, я адвокат, в своїй роботі мені це необхідно. Не робити адвокатський запит, а просто в реєстрі отримати інформаційну довідку. Тобто для юриста, в роботі юриста застосунок Дія дуже корисний. Так, він допомагає. Так. А їм же можуть злоупотребляти? От, і про це хочеться також уточнити. От як до адвоката питання. Раніше анонсував Володимир Олександрович, що тепер можемо онлайн звертатися до суду. От цікаво знати вашу думку з цього приводу. Це дуже, дуже було гучно сказано. Так. Онлайн ми можемо подавати клопотання, подавати докази. Позовну заяву онлайн ми не подамо. Раз. Оплачувати судовий збір і так далі. Онлайн ми можемо отримати повістки за умови реєстрації. Але для того, щоб на сьогоднішній день подати для клопотання документи, ми повинні їх відсканувати, в електронному вигляді подати. Ні, так не приймуть. Є суди, які приймають виключно докази, додатки, клопотання, заяви з процесуальних питань, виключно затверджені електронним цифровим підписом. До речі, не кожен його має. Так, про докази. Якщо ми, наприклад, можемо звертатися до суду, так і надавати докази в електронному вигляді, то можемо, щось я подумав про те, що можуть бути сфабриковані якісь справи, адже ж так. Є і фотошоп, тому так медаль з двох Ми країн. Активні користувачі цього, так. Неправильно вважаю також це, але знов-таки ми переходимо з епохи радянського папірництва, я б це назвала, в епоху дійсно такої собі європейської осучасної діджиталізації. Тому і документи повинні бути тоді електронними. Тому добре, ми від цього відходимо. Трудових книжок колись не буде. І це колись може не буде доказом, а буде електронна система, електронна база, електронний реєстр, де буде вся інформація по пенсіонеру. У нас дуже багато справ про стягнення пенсії, перерахунки пенсії, підвищення пенсії. І ми повинні подавати стосики паперів. Стосовно, наприклад, знову повернемося до нерухомості. Це найближче, це людям важливіше. Введення в експлуатацію. Для того, щоб подати повідомлення про початок будівельних робіт, в електронному вигляді все прекрасно. Кожна пустографка, воно підказує, як його заповнити. Але без будівельного паспорта, який робиться в архітектурі, у відділі архітектурному будь-якого органу місцевого самоврядування, якщо не вніс архітектор будпаспорт у реєстр, нічого й не буде, то ми не зможемо сформувати повідомлення, нам відмовлять. А в минулому році, 1 вересня, буквально 1 вересня, запрацювала вже не в пілотному режимі, а запрацювала система реєстрації будівельних паспортів для початку будівництва. Але ми чекали, ми чекаємо. Це буває, це, мабуть, мінуси, але то надто мінливо. Ми почекали місяць, ми два почекаємо. Набагато зараз некомфортно і неприємно те, що через зміну адміністративно-територіального устрою в країні просто органи лежать. Не реєстри працюють, органи лежать. Ми не можемо зареєструвати будпаспорти. Ми не знаємо, куди нам звернутися, щоб отримати державну реєстрацію земельної ділянки. Люди не знають. Так. От. Тут приходять на допомогу наші сервіси. Да? Виходить, є публічна кадастрова карта України, на яку може зайти бабушка, дідусь, будь-хто. По посиланням на інтерфейсі все дуже зручно видно. Вони можуть взяти той витяг. А до того треба було йти в ЦНАП. Зараз, в принципі, навіть
центри надання адміністративних послуг займають другорядну вже позицію, тоді, коли ми можемо скористатись цими є-сервісами. Ну, виходить просто 50 на 50. Десь гарно, ну, а десь не дуже. В усіх... Така золота середина. В усіх системах, в усіх новаціях є мінуси. Воно пройде, воно удосконалиться. Ну, це тільки рік пройшов, так? Так. Будемо ще зважати на те, що розвивається тільки електронна система, діджиталізація в Україні. Ми сподіваємося, що чим далі, тим буде вдосконалюватися, так, як і будь-яка система. Безперечно. Якщо ми говоримо про електронний цифровий підпис, так, як його, взагалі, поясніть, для чого він потрібен і як взагалі його отримати, де? Підкреслю, повторюсь, для того, щоб нам взагалі увійти в у цю царину електронних сервісів, ми дійсно повинні мати електронний цифровий підпис. Електронний цифровий підпис – це різновид підпису в електронному вигляді для ідентифікації підписанта. Робиться просто паспорт, ідентифікаційний номер, реєстраційний номер облікової картки платника податків і реєстраційна картка, яка заповнюється. Отримується флешечкою, передається користувачу, власнику цього електронного підпису і все, наші двері відкриті. Тут я більше сказала про дію. Це цікаво тим, що ми маємо можливість свій паспорт, ідентифікаційний номер, закордонний паспорт безконтактно передавати, робити копії, не паперові копії, а робити копії документа тут в один клік. Так. Все. Так само з посвідченням водія, студентськими квитками і так далі. Крім того, електронний цифровий підпис можна зробити абсолютно безкоштовно через центр обслуговування платників податків при податковій. Так само в банку. Приватбанк, цей продукт, мені здається, це не реклама, да, тому що це державний банк. Приватбанк найзручніше, найкомфортніше, найшвидше надає цю послугу. Ощадбанк надає послуги і багато інших банків. Тобто можна туди просто прийти, звернутися і допомогти. В електронному вигляді. За допомогою Приват24 як варіант. Так. Тобто дуже просто. Всі це можуть зробити. Онук може допомогти бабушці. Все. Ну, і взагалі, це дуже просто. Я думаю, що, здається, складно, ніби діє, так, електронні підписи, потрібно щось кудись там онлайн заходити, а коли вже починаєш в цьому розбиратися, так, покроково, то це все просто і зрозуміло. Ми вже хворіли на коронавірус, і в цей час, звичайно, ми були на самоізоляції. Так. Але при тому ми з помічниками використовували, крім своєї там робочої групи, ми користувалися саме електронними додатками для реєстрації, подачі документів. Так. І ти сидиш вдома о 1-й годині ночі, і ти працюєш. Це зручно. Це зручно, це необхідність і осучаснення кожен повинен вже осучаснюватись. Ну, і найбільшою послугою ми користувалися під час локдауну, я думаю, всі, це Health, так, електронний кабінет лікаря. Давайте про це ще поговоримо. Наскільки досконалий він з юридичної точки зору? З юридичної точки зору, мабуть, не скажу, оскільки ми не стикаємось з цим кожного дня. Скажу з точки зору споживача. Споживача-адвоката. Так. Я користувалась e-Healthy. Мені сподобалось. Мені сподобалось те, що я маю, я пріоритетний споживач послуги e-Healthy. Я буду в пріоритеті, а не тоді, коли я прийду в поліклініку і буду стояти в черзі. Я вибрала час, який мені підходить. Це фактично те, чого не вистачало у ті часи, я завжди казала, не вистачає цього. Чому ви мене не можете записати на 14 годину дня? Я прийшла, ви мене прийняли. Так. Наступного на 14:30 і так далі. І оці інтервали, ми не сидимо, не очікуємо в черзі. Ми записались. Тому e-Healthy працює. Я не побачила збоїв жодного разу. Наша сім'я з 4 чоловік. Завжди поліклініка потрібна. Я збоїв не побачила. Прекрасно працює, питань немає. Єдине, що там, то може бути, що зайняті всі, ну, зайняті весь час, дні, і інколи потрібно вже записуватися там наперед, так, на наступний. Це не критично, ми ж всі плануємо наше життя заздалегідь. Але ви точно знаєте, принаймні, що ви потрапите до лікаря, якщо ви записалися, тому що там уже все написано і підтверджено вже в електронному вигляді. Це ніби гарантія вже така. Так. Світлана, скажіть, ви як адвокат, на вашу думку, ось що б ви покращили в електронних сервісах? Я думаю,
ще більше ступенів захисту потрібно. Так. Закриття інформації для всіх. Тільки для професійних користувачів певна інформація повинна бути відкрита. Підкреслюю, повторюю завжди. Я вважаю, не можна все-таки, не можна так відкрито на широкий загал виставляти всі дані. Оприлюднювати персональні дані. Особливо стосовно майна. Елементарний, примітивний навіть приклад. Знайти небажану тобі людину, її прописку, так. Це важливо, її майно її. Є частково прихована інформація, але маючи доступ до паперового ідентифікаційного номера людини, ми можемо, зловмисники можуть знайти все майно абсолютно. Так, на жаль, і далі буде. На жаль, це єдине, що покращило б. Більше сервісів потрібно. На сьогоднішній день їх більше 60. В Україні найшвидкіші темпи розвитку зараз. Але все одно, як я вважаю, за 30 років уся країна повинна бути не декларативно-правовою державою, так, а фактично правовою. Тобто кожна сфера нашого життя, кожна галузь повинна бути врегульована правом. Так само до права нерозривно тепер пов'язується оця діджиталізація. Тобто правова діджиталізація важлива на сьогоднішній день. А про які сфери ви говорите? От яку сферу, на вашу думку, потрібно от must have підкріпляти правово діджиталізованою історією? Однозначно, в моїй практиці, це цивільна сфера, цивільне право. Це, знов повторюсь, сфера нерухомості, оформлення права власності. Де ми стикаємося? До речі, суд. Було б цікаво, я не скажу корисно, тому що я не знаю, як би це було. Було б цікаво, якби ми дійсно мали можливість подавати позовні заяви в електронному вигляді. Ми не практикували ще, мабуть, через велику навантаженість в роботі ми не практикували це. Але якщо людина може в інтернеті скачати заяву про розірвання шлюбу, стягнення аліментів, жінка, яка не може собі дозволити піти до адвоката, да? Скачати в інтернеті, переробити під себе і в електронному вигляді подати за допомогою електронного цифрового підпису, ідентифікуватись, це набагато простіше. Це набагато простіше, це облегшує людям існування. Так. Ну, їй, по-перше, не потрібно буде йти, там вистоювати якісь черги, так, на запис потрапляти. По-друге, вже буде розглядатися ця заява, поки вона буде там займатися своїми власними справами. Ну, тоді треба суддів додати. Кількість суддів дуже мало. Так. Ну, вони і так в соціальних мережах багато їх. У них тотальна діджиталізація. Взагалі-то, їхнє особисте життя. У будь-якому випадку це спрощує наше життя. У будь-якому випадку давайте розуміти, що ми рухаємося вперед, час не стоїть на місці, його треба берегти, ну а якраз саме от діджиталізація, от такі застосунки дозволяють нам зекономити власний час, зробити усе швидше та якісніше. Дякуємо. Світлана Старча, адвокат, була у нас сьогодні у студії, роз'яснила усі питання. Я думаю, що для вас ця розмова теж була корисною. Так, мудрі люди діло говорять. Слухайте їх завжди, а для того, щоб бути першими, підписуйтесь на YouTube-канал «Правда тут». Так, друзі, і щоб не пропустити найактуальніше, а головне вчасно, увімкніть дзвіночок!